Доброго вечора. У прямому ефірі тема дня. Україною прокотилася хвиля пікетів військових пенсіонерів. Приєдналася до акції протесту і Тернопільщина. Які вимоги у військових пенсіонерів? Про це піде мова далі. Поряд зі мною голова громадської організації «Організація ветеранів Тернопільської області» Віктор Юськов і голова обласної ветеранської організації «Асоціація ветеранів МВС України» Григорій Головатий. Вітаю вас. Повернемося до розмови за мить, а поки що переглянемо сюжет. Пан Володимир працював в органах Міністерства внутрішніх справ 20 років. У 2000 році вийшов на пенсію. За словами чоловіка, з 2008 року пенсіонерам МВС не проводили перерахунку індексації пенсій. Пенсію нам виплачують по спеціальному закону про пенсійне забезпечення військовослужбовців, осіб рядового і начальницького складу органів внутрішніх справ. Тобто, якщо цивільним пенсіонерам індексують, перераховують, то нам потрібно, щоб була постанова Кабміна про зміну грошового забезпечення. Зміну грошового забезпечення поліцейським в 2005 році внесено постановою номер 988 від листопада 2015 року. Але ми не були прирівняні до поліцейських, тому Верховна Рада 23 грудня 2015 року прийняла закон, яким прирівняла нас до поліцейських і в питанні соціального захисту і перерахунку пенсій. Тобто 29 грудня 2015 року цей закон вступив в силу, і з 1 січня 2016 року нам повинні були перерахувати пенсії. Однак на гроші чекають вже більше 9 років. Пенсіонери кажуть, неодноразово зверталися до суду, пенсійного фонду і соцзахисту. Проте безрезультатно. Особисто я зустрічався з Петром Олексійовичем Порошенком в Тернополі на театральному майдані. Він мене похолопав по плечі, вашу проблему знає, ми її вирішимо. Оце буде засідання сесії, ми гроші вкладемо. Їм порахували до копійки, 7,5 мільярда для виплати на всім грошей, що треба, з різницею, заборгованістю і тому подібне. Що це означає? 2 роки назад нам повинні були віддати гроші. Тими грішми хтось користується, так? Чи вони на відсотках, чи вони десь, але вони не в нас. Протестувальники зустрілися з директором департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації та представниками пенсійного фонду. Спільно прийняли рішення надіслати звернення президенту України. Люди вимагають провести перерахунок пенсій колишнім працівникам МВС і усіх силових структур, а також притягнути до відповідальності керівників державних установ, які порушили пункти порядку перерахунку пенсій, які затвердили постановою Кабміну. Хочу сказати, запевнити вас, в основному я ознайомився всіма пунктами, і запевнити вас, що це звернення, яке вами буде прийнято і проголосовано, воно буде передано в центральні органи влади, і в секретаріат президента, і кабінет міністрів, і в Міністерство соціальної політики, всі зацікавлені органи влади. Ми розуміємо, що ви розумієте, і ми розуміємо, що це потребує вирішення центральних органів влади. Представники Головного управління Пенсійного фонду України в області прийняли звернення і пообіцяли його передати керівництву у Києві. Ми ваші вимоги приймаємо, і я даю вам повну гарантію, що ці вимоги будуть передані на керівництво Пенсійного фонду України. І відповідно хочу сказати, що відповідно ті вимоги передбачають, щоб на рівні Пенсійного фонду України були в першу чергу розглянуті і прийняті відповідно якісь рішення на законодавчому рівні щодо даного перерахунку. Незалежно від того, коли Верховна Рада ухвалить цей закон, перерахунок пенсії розпочнеться з 1 січня 2018 року. В самому законі прописана норма, якою встановлюється перерахунок саме з цієї дати. Таким чином, на людей не вплинуть бюрократичні моменти, пов'язані з процесом розгляду та датою ухвалення закону. Проте обов'язковою умовою проведення осучаснення пенсій військовослужбовців та працівників інших силових органів є саме його прийняття Верховною Радою, зазначив міністр соцполітики України Андрій Рева. Я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25 25 97. І отож, ми переглянемо у сюжеті, ми побачили про те,
що обіцяли представники влади. Зокрема, йшла мова про те, що обіцяв Рева, зокрема, про те, що виплати, перерахунок виплат розпочнеться з 1 січня. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація наразі? Хто? Я? Значить, наразі є постанова Кабінету міністрів України номер 704 від 30 серпня 2017 року, яким вводиться, вона називається «Прогрошове забезпечення військовослужбовців, осіб рядового начальницького складу та деяких інших осіб». Значить, в цю постанову вже внесли зміни постановою номер 1041 від 20 грудня 2017 року, а 27 грудня 2017 року постановою номер 1092 в пункт 10 цієї постанови, тобто термін набуття чинності постанови, внесли зміни. Просто замінили цифри 2018 цифрами 2019. Тобто відклали введення цієї постанови 704 на один рік. Я міністру Реві не вірю. Він виступав ...28 грудня, 29 грудня, 5 січня. Це тільки в відкритих засобах інформації. Він тільки обіцяє. Тобто поки що ми бачимо лише обіцянки від представників влади. Юридичної підстави в 704-й постанові немає. Ми зараз не можемо ні до суду подати, тому що вони поміняли термін введення в дію. Ми можемо звернутися до суду тільки після 1 січня 2019 року. Тобто нам повністю обрізали. Тепер щодо проєкту змін. Значить, от в мене є цей проєкт змін. Значить, вони дуже цікаво тут записали. В абзаці третьому слова «у зв'язку із збільшенням рівня грошового забезпечення» виключити. Тобто з самого закону. Тобто якщо військовослужбовцям буде збільшені посадові оклади, то для військових пенсіонерів це не буде стосуватись. Таким чином вони прив'язали нас повністю до цивільних осіб. Розкажіть, будь ласка, більше, які вимоги у військових пенсіонерів? Ну, у військових пенсіонерів, я зараз вам зачитаю, є так званий закон. Про основи національної безпеки України, номер 964-15 від 19.06.2003 року. В частності, стаття 7 цього закону каже «Загрози національним інтересам і національній безпеці України». На сучасному етапі основними реальними та потенційними загрозами національної безпеці України стабільності в суспільстві є у воєнній сфері та сфері безпеки державного кордону України і незадовільний рівень соціального захисту військовослужбовців, громадян, звільнених з військової служби, та членів їх сімей. Тобто це юридично у нас і в законі про пенсійне забезпечення, який зараз діє на даний момент, нічого. Значить, вимоги які? Скасувати постанову від 27 грудня номер 1092, яка відклала, відтермінувала введення в дію постанови 704 від 30.08.17 року, і перерахувати нам пенсії по існуючому закону. Пане Григорію, як ви бачите ситуацію? У нас ситуація трошки чуть-чуть інакша, тому що ми перші почали цю роботу, і перерахунок пенсії ми вимагаємо з 1 січня 2016 року. Ну, це був тяжкий шлях, трудний шлях, як ми добивалися цього, тому що і Міністерство внутрішніх справ, і пенсійний фонд всі рахували, що створенням Національної поліції і забезпеченням їх грошового утримання ми не підпадали під поліцейські закони. Що нам нема підстав для перерахунку пенсії, але з тяжкими бідами ми все-таки добилися цього, і особливу роль тут зіграла Тернопільська область, пенсіонери Тернопільської області. Ми 6 разів тільки масові виїзди були в Київ. А крім цього, щотижня люди наші виїжджали і під Кабмін, і під Пенсійний фонд, і під Міністерство внутрішніх справ. І все-таки домоглися того, що Пенсійний фонд признав, що є підстави для перерахунку пенсій.
підстави, направили списки в ліквідаційній комісії головних управлінь Національної поліції для того, щоб перерахувати пенсії. Коли вся робота була зроблена, на завершенні Кабмін заявив, що коштів немає, ми пенсії перераховувати не будемо. Створена була координаційна група, де входили представники нашої області. Кубів, наш земляк, віце-прем'єр очолював. Чотири рази їздили туди, в кабінет міністрів. Потім заглохло це і забули про це. Тому, що пішли наші пенсіонери? Почали судитися в судах. Не вірять вони ні Реві, ні прем'єр-міністру, ні владі. У нас на даний момент якраз ті організатори всі, які активісти, які їздили в Київ за ці свої права, вони всі подали позовні заяви в суд. Зараз понад 200 заяв знаходяться в судах. І є виграшні справи, що люди виграють пенсії. Не дивлячись на то, держава на це уваги не звертає. Ми маємо приклади, і масово в Чернігові виграють суди, масово в Полтаві, в Київській області, але влада не реагує. Тому десь і питання вирішуємо таким методом, ми вирішили, організатори наші вирішили таким методом боротися з владою. Крім цього, тут виступав один по телебаченню, заступник голови обласної ветеранської організації. Ми подали, 10 чоловік з Бучицького району, подали заяви в суд про порушення кримінальної справи проти Пенсійного фонду за невиконання вимог законів. Зараз ця справа знаходиться, зареєстрована в єдиному реєстрі і знаходиться на розгляді в міському відділі поліції. Пенсійний фонд наразі відмовляється коментувати ці питання. Розповідають про те, зокрема, про те, що немає відповідного законодавства для того, щоб розпочати механізм перерахунку пенсій. Законодавство є, тільки в них нема коштів. І в судах їхній відповідач, їхній представник заявляє, що пенсійному бюджеті не передбачено коштів для видачі пенсії пенсіонерів. Єдина в них ота зацепка, що нема коштів і все, більше вони нічого не зсилаються. Ми зверталися за коментарем, зокрема, до Пенсійного фонду, і поки що нам відмовили у такому коментарі. З вимогами перерахунку виплат відбулися пікети у різних регіонах України. До прикладу, у Львові пікетували до 1000 військових пенсіонерів. Пропоную переглянути сюжет. Кілька сотень людей в погонах вимагають перерахунку пенсій. Ті, хто втрапив до нашого об'єктиву, твердять – виплати мізерні. Я відчуваю тиск влади, що скоро ми підемо жебракувати. З протягнутою рукою підемо. Після перерахунку пенсії цивільним виходить так, що ті, хто носить погони, вони отримують пенсію нижчу, ніж ті, хто носив погони і ті, хто служив державі і тій владі, яка на сьогоднішній день є. Однак назвати суму своєї пенсії зголошуються не всі. Я точно свою пенсію вам не скажу, тому що в мене йдуть всякі добавки. Якби не було цих добавок, то я був би бідним пенсіонером на сьогоднішній день. Десь порядку 800 може було б, це вже не пенсія. У мене зараз 4,5 тисячі пенсії. Перерахувати виплати мали у січні цього року, втім прийняття закону перенесли ще на рік. Попередньо, за словами мітингувальників, з перерахунком пенсія мала б становити більше 8 тисяч гривень. Нині, за даними Пенсійного фонду, військові пенсіонери в середньому отримують 2 800 гривень пенсії, натомість інші – 2 200 гривень. На сьогодні, наскільки нам відомо, розробляється новий закон, яким передбачено механізм проведення перерахунків пенсії для цих категорій пенсіонерів. Загалом на Львівщині нині налічують 30 тисяч пенсіонерів збройних структур та силових відомств. Очільник області пообіцяв скерувати звернення мітингувальників до уряду. Отож, ми побачили у сюжеті, яка ситуація у сусідній Львівській області. Безпосередньо там відбувся пікет у січні. А у Тернопільській області в січні відмовилися військові пенсіонери пікетувати. Скажіть, будь ласка, чому? Не відмовилися. Це я ще раз наголошую, це не відмовилися. Це ми проводили нараду, тут було показано в грудні місяці. До речі, звернення президенту направили, ми чекаємо це звернення, воно пішло. До сих пір звернення, відповідь на наше звернення від президента не прийшло.
Значить, а в цьому ми просто вирішили, тому що в цей момент, якраз в січні місяці, після свят, той період, у нас дуже багато позовів було в судах. І ми вирішили, що давайте, нехай люди пройдуть суди, тому що і законодавство помінялося, і в судовій системі. І треба було трохи заяви переписувати, тому що міськрайонні суди розглядали наші заяви, а тепер тільки адміністративний обласний суд. І ми вирішили не проводити цей. Порадилися з координаційним комітетом, але наголошую, що 7 лютого планується акція під Верховною Радою, і на місцях також будуть проводитись акції. Ми по тому питанню ми вже будемо підключатись до того питання. Це просто тимчасово один момент, що ми не використали. Скажи, будь ласка, скільки військових пенсіонерів на Тернопільщині? На Тернопільщині військових пенсіонерів 8 тисяч. Із них Міністерство оборони 300. От. Але вам ще одне. З нами з'єднується телеглядач. Будь ласка, почуємо запитання, а потім продовжимо. Будь ласка, доброго вечора. Ми готові вас почути. Добрий вечір. У мене питання до пана Віктора. Скажіть, будь ласка, що за проєкт постанови зареєстрований 17 січня в Верховній Раді? Дякую. Я відповідаю. Зареєстрований проєкт постанови Верховної Ради від 17 січня, номер 7492. Його подали 62 народних депутата, в тому числі від нашої області підписав Барна Олег Степанович. Я вам її зачитаю. Про деякі питання пенсійного забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Верховна Рада України постановляє Кабінету міністрів України забезпечити невідкладне набрання чинності постанови Кабінету міністрів України від 30 серпня 2017 року номер 704 про грошове забезпечення військовослужбовців, осіб рядового начальницького складу та деяких інших осіб. Перерахунок раніше призначених пенсій пенсіонерам органів внутрішніх справ з 1 січня 2016 року з урахуванням постанови Кабінету міністрів від 11 листопада 2015 року номер 988 про грошове забезпечення поліцейських Національної поліції. Перерахунок раніше призначених пенсій пенсіонерам Державної кримінально-виконавчої служби з 1 січня 2017 року з урахуванням постанови Кабінету міністрів від 28 грудня 2016 року номер 1036 про внесення змін до постанови Кабінету міністрів від 7 листопада 2007 року номер 1294. Перерахунок раніше призначених пенсій особам, звільненим з військової служби та деяких інших особам на умовах закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, та з урахуванням постанови Кабінету міністрів України від 30 серпня 2017 року номер 704 про грошове забезпечення військовослужбовців, осіб рядового і начальницького складу та деяких інших осіб. Друге. Кабінету міністрів України у разі необхідності внести на розгляд Верховної Ради України пропозиції щодо внесення змін до Державного бюджету України на 2018 рік в частині збільшення видатків на фінансове забезпечення виплат пенсій. Третє. Кабінету міністрів України протягом місяця з дня прийняття цієї постанови проінформувати Верховну Раду України про її виконання. Четверте. Контроль за виконанням цієї постанови покласти на Комітет Верховної Ради України з питань соціальної політики, зайнятості та пенсійного забезпечення. Ця постанова набирає чинності з дня її прийняття. От така постанова. Якщо я відповів вам, то я думаю, більше нічого додати. На тому, що 8 тисяч військових пенсіонерів у Тернопільській області чекають перерахунку виплат. Чого безпосередньо ви очікуєте від цієї процедури? По-перше, ми категорично проти змін в наше пенсійне законодавство, тому що я вам зачитав, що вони виключають, тобто, коли військовослужбовцям чи Національної поліції чи управлінню СБУ будуть підвищуватися діючим, будуть підвищуватися посадові оклади, то нам, пенсіонерам, ця фраза виключена із закону. Це основне. І зараз розвернули велику кампанію у Фейсбуку. Я теж там писав, дописував. Тобто нас не влаштовує, що нас прирівняли до цивільних пенсіонерів. Ну, це я вибачаюсь, значить,
це ще не прирівняли, це проєкт закону, що вони хочуть так прирівняти і до нас, до закону про державне загальнообов'язкове пенсійне страхування. І привести, ввести коефіцієнт, пенсійний коефіцієнт, і всіх військових, приєднати військових, міліцейських, всі силові структури, їх 14, приєднати до цього закону. І в результаті цього, значить, буде залежати пенсія пенсіонера, отут, що вони виключили, і при збільшенні зарплати військовим, вони виключили цю частину з преамбули, а пенсія буде залежати від середньої заробітної плати в народному господарстві по всій Україні, маючи коефіцієнт. Тобто йде відношення сьогодні грошове утримання, яке ти йдеш на пенсію, маєш грошове утримання, ділиться до середньої зарплати по Україні і маєш коефіцієнт пенсійний. А потім в будь-який рік проходить там 5-10 років, коефіцієнт постійний, міняється зарплата, і тут же коефіцієнт множиться на ту зарплату, і міняється пенсія. Але воно зараз буде виглядати нормально, тому що зарплата не буде так різко рости. І тому в результаті і поліцейські, які зараз ніби рахуються, ніби одержують велику зарплату, вони теж в майбутньому втратять. Всі втратять, і пенсіонери, і поліцейські, і військові, і міліцейські. Чи можете ви сказати, яка в середньому пенсія у військових пенсіонерів? Ну, в міліцейських я скажу, що 70% від 1,5 до 2,5 тисяч. У військових також середня пенсія від 2 до 3,5 тисяч. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман запевнив, що питання перерахунку виплат військовим пенсіонерам буде вирішено у будь-якому випадку. Пропоную послухати цитату, а потім повернемося до розмови. Всі ми розуміємо, що у січні не зможемо ухвалити у парламенті цей закон. Тому очевидно, що це зробити треба у лютому. Але я доручаю, щоб ви були готові до того, що всі пенсії відповідно до зміни в законодавстві були перераховані людям з 1 січня 2018 року. Хочу запевнити всіх військових пенсіонерів у тому, що за січень, навіть якщо закон буде прийнято у лютому, всім доплати будуть здійснюватися в повному обсязі. Я це доручаю зробити, сказав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Отож, ми почули запевнення прем'єр-міністра. Чи вірите ви? Ми мусимо це вірити. Значить, воно буде, але бачите, як він пішов, він сказав в своєму виступі з прийняттям закону. Тобто ми йдемо про той ганебний закон, до якого зараз звертаємося до депутатів, якого не приймати. Тому що в нас є закони 92-го року, по яким нам роблять перерахунок пенсії. Вони нам перерахунок пенсії не хочуть робити. А Грева, як сказав, осучаснюємо пенсії. Зараз модне дуже слово осучаснюємо. А є закон, який каже перерахувати пенсії. Так. Ну, я ще хочу додати то, що цей закон, проєкт закону, який я вам показав, зачитав, значить, що вони хочуть. Я рахував свою пенсію. Якщо по 704-й постанові, по цій постанові, по новим посадовим окладам я обрав мінімальне, в мене пенсія повинна збільшитись в 2,4 рази, 2,4 рази, то по тому і по цьому закону вона збільшиться, ну, максимум десь на 1000. Тобто поки що ви не готові почути оці обіцянки представників влади? Я не вірю ні Гройсману, ні Розенко, ні Реві, нікому. Я ще два слова скажу, таки внесу. Справа в тому, що військові, працівники міліції, СБУ і так далі, це вони специфічні працівники і повинні соціальний захист згідно Конституції мати більше. Як всі інші люди, так записано в статті 17 Конституції України. Так же само ви дивіться, що робиться, як працівників поліції. На сьогоднішній день в Україні вже 24 працівники, за два роки поліції національної 24 працівника вбили. 1200 працівників поліції ранено. Значить, це люди рискують кожен день, особливо коли зараз зброї на руках повно, люди рискують кожного дня за своє життя. Тому, звичайно, раз за ризик вони повинні десь і одержувати пенсію, і законодавство повинно працювати на їхню
соціальний, на їхній соціальний захист. І на завершення нашої розмови, скажіть, будь ласка, які кроки військові пенсіонери планують робити далі для задовільнення своїх вимог? Значить, які кроки? Якщо не буде 6 лютого буде засідання Верховної Ради, якщо ця постанова, що я вам зачитував, не буде прийнята, ми будемо кардинально змінюватися своє відношення. Іти в Кабмін, займати кабінети і заставляти приймати ті закони, які нам необхідні. Отож, я дякую вам за розмову. Я нагадаю, що ми спілкувалися із головою громадської організації, організація ветеранів Тернопільської області Віктором Юськовим і головою обласної ветеранської організації Асоціації ветеранів МВС України Григорієм Головатим. До зустрічі в ефірі.